У міськраді впродовж кількох днів тривають навчання. Новостворені групи зібрали із цивільних, у їхньому складі медики, вихователі садочків, педагоги та батьки учнів. Таке рішення було прийнято для мінімізації часу реагування на такі повідомлення до того часу, доки перший поліцейський екіпаж встигне прибути до вказаного об'єкту. Навчання секретні і проходять за закритими дверима. Загалом понад пів тисячі цивільних погодилися долучитися у групи для перевірки повідомлень про замінування. Такі групи почали створювати по всій країні, а от долучити батьків вирішили тільки у Житомирі. Коли людина сидить на роботі, отримує повідомлення, що потрібно забрати дитину з садочка чи школи терміново, ну, це точно не додає спокою батькам. Тому ми відпрацювали разом з Службою безпеки України, разом з управлінням поліції області. План дій по реагуванню. Ми долучили батьків до цього для того, щоб зрозуміло, коли повинні швидко вивести дітей з садочка, навіть потрібна допомога швидко їх одіти. Вікторія виховує трирічну донечку. Дівчинка відвідує садочок поруч із будинком, а мама працює на дому. Зізнається, страх за дитину змусив вступити у групу. Тож щомиті готова бігти забирати дитину і приступати до огляду закладу. По дзвінку. Як тільки нам телефонують, ми одразу ж прибігаємо і починаємо перевірку закладу. Зараз ми розуміємо, що це такі фейкові повідомлення, але лячно становиться від того, що одного дня це може бути не фейкове. І одного, ну, аж мурашки по шкірі. Ну, це дуже страшно, Зараз ми живемо не в прості часи. Самі педагоги кажуть, мають чіткий алгоритм дії, який саме – таємниця. Але запевняють, тепер вони готові до будь-яких надзвичайних подій. У нас є відпрацьований алгоритм дії. Якщо є повідомлення, ми знаємо, що потрібно робити, куди потрібно телефонувати, куди евакуювати дітей. Тому для нас проблем ніяких немає. Медиків на навчання прийшло небагато, не можуть покинути пацієнтів. Лікарі ж кажуть, далі по ланцюжку будуть передавати знання колегам, тож усі будуть знати, що робити у тій чи іншій ситуації. Зокрема, всі завідувачі будуть на святих п'ятихвилинках доводити цю інформацію і розказувати більш правильно і, не знаю, доводити до своїх підлеглих. За кожним закладом, який може стати мішенню, чи то псевдомінерів, чи реальних зловмисників, закріплені патрульні або дільничні. Але цього недостатньо, а тому до них вже найближчим часом доєднаються цивільні. Цей механізм ще відпрацьовується, саме закріплення, скажімо так, не просто батьків, а осіб, які пройдуть це навчання, їх будуть закріплювати за тими чи іншими об'єктами. Даний механізм ще відпрацьовується. Поки знання лише теоретичні, але їх планують застосувати і на практиці. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.